Нерідко після зміни керівників населених пунктів виявляється, що попередник за час своєї каденції встиг не лише покращити стан населеного пункту, а й свій матеріальний. Нинішній селищний голова Ясіня Едуард Зелінський каже, що колишній очільник населеного пункту Дмитро Поляк привласнив у центрі декількасот квадратну будівлю. На засіданні виконкому, буцімто претендуючи на невеликий будинок поряд, він з незрозумілих причин заволодів і приміщенням колишньої селищної ради. Тут вийшло, що на виконкомі ми голосували. Я був присутній, як пройшло рішення про передачу йому садового будинку, котрий тут і на подвір'ї знаходиться. А під марку садового будинку він собі поселився у бувшу селищну раду із балансовою оцінкою нульовою. Це здання нічого не коштує. Ноль. І він тут дотепер на квартирі. Едуард Зелінський каже, що не голосував на засіданні виконкому за передачу цієї будівлі у власність Дмитра Поляка. Такого не може бути, аби голова сільради забрав собі сільраду з балансовою оцінкою ноль. І безперервні суди на протязі 8 років у нас серед центру села стоїть ця споруда. Нам вдалося поспілкуватися з Дмитром Поляком і дізнатися його позицію з цього приводу. Екс-очільник Ясіня пояснив, що колись врятував населений пункт від розміщення тут відділення для лікування хворих на туберкульоз, яке планували відкрити у приміщенні теперішньої селищної ради. Адміністрація району в той час сказала, що там є вільні місця, і ми так будемо робити. А я взяв та перевів поліклініку у лікарню, а селищну раду у поліклініку. І воно стало безходне. Ми списали його були. Будинок списали і віддали екс-голові у приватну власність. Чоловік каже, що все було законно і ніяких претензій до нього бути не може. Тобто ви вважаєте, що ви тоді взяли цю будівлю законно і ніяких претензій до вас бути не може? Як може бути? А що я? Я був начальник руху. Я ніколи собі не дозволяв таке не робити, бо там хтось хотів забагнути щось. Я людина, яка хотіла зробити добре для себе, аби не було туберкульозного. І тепер виходить, що я тепер ще крайній, бо я вкрав цю будівлю. Я вже маю багато судів. Наразі в селищі дефіцит приміщень, які б можна було використовувати під адміністративні потреби чи, наприклад, адаптувати під дитячий садок. Натомість двоповерхова будівля, яка колись перебувала на балансі селищної ради, занепадає. І не вона одна. Ось тут ще одна будівля у центрі Ясіня – так званий опорний пункт. Її віддали у приватну власність жителям сусіднього населеного пункту. Та й опорний пункт передати жителям сусіднього села, якоби то вони стояли в черзі, а вони ще, у нас і такої черги не було. Дмитро Поляк каже, що не причетний до передачі цього приміщення жительці сусіднього села. Підпис на заяві його, проте підписував він її, не читаючи. Я підписав просто на заяві. Поляк Дмитро Юрійович, Дічук Василь Іванович, там ще було багато тих наразі чоловік у фоні комунального майна для отримання квартир. І мене звинуватили в тому, вибачте мені, що я написав своєю рукою, що я підробив документи. На заяві написав заяви були у комп'ютері закладені, і фактично я візив у комп'ютера, з нього написав. А ви на правах усіх. Залишили голови тоді підписували? Так, да, ви направили. А ви не дивилися, що ви підписували? Ні, не дивився. Я написав. Ну, як можна дивитися, що не дивитися, що ви підписували? Я написав. Ні, я не дивився. Наразі у приміщенні ніхто не проживає. Позаду нього розміщений будинок місцевого стоматолога, яку екс-голова звинувачує в зазіханні на цю будівлю і бажанні відкрити тут приватну стоматологію. Жінка на камеру говорити не забажала, але звинувачення відкинула. Хоча не проти, щоб це приміщення комусь віддали в користування, оскільки була б надія на належний зовнішній вигляд та шанс здихатися щурів, яких з'їслів біля закинутої споруди, чимало. Проте, судячи з того, що суди тривають не перший рік, найближчим часом ситуація, швидше за все, не вирішиться. Тож, чи вдасться повернути приміщення на баланс селищної ради, або вони залишаться у приватній власності, покаже час.